І не одним ковідом єдиним. У пік захворюваності на грип та ГРВІ в Україні очікують десь в жовтні-листопаді. Цієї осені українцям слід чекати 4 нові різновиди грипу. Вони будуть агресивнішими, аніж у попередні роки. Ефективним і єдиним способом боротьби з вірусами – все, що залишається вакцинація, так кажуть медики. Цьогоріч для українців будуть доступні 1 мільйон доз. Це буде і корейська, і французька вакцина, і вакцина з Нідерландів. То коли чекати препарати? І чи будуть щеплюватися українці? Дізнавалась Катерина Ментус. Киянка Анастасія вже й не пам'ятає, коли востаннє хворіла на грип. Каже, рецепт простий – щорічна вакцинація. Вакцинація, вона захищає мене від грипу. Для мого здоров'я вакцинація від грипу – це позитивно, тому що грип, він може перебігати з ускладненнями. Я не хочу цього. Я на роботі вакцинуюся, я до вакцинації дуже гарно відношусь. Тобто я за вакцинацію. Цього року в Україні варто очікувати 4 штами грипу. Вони будуть більш агресивніші, ніж попередні. Захиститися від них можна лише щепленням, говорять у Центрі громадського здоров'я. Щоб знизити навантаження на організм, особливо у період пандемії, провакцинуватися дуже важливо. У 4-валентні вакцини війшло 2 види типу вірусів грипу А, H1N1 та H3N2, які мають лінію Вікторія та Камбоджа. І наступні віруси були віруси грипу типу Б, це Б Вашингтону та Б Фукет. До України планують завести 1 мільйон доз вакцини безкоштовно. Повно щеплюватимуть лише певні категорії населення. Люди 60+, є діти від 6 місяців і є різні супутні патології, які мають місце у людей. Супутні захворювання типу там діабет, серцево-судинні, а також є сприйнятливими вагітні жінки. Тобто, коли ми говоримо про вакцинацію, то ми говоримо спочатку в пріоритеті саме ці групи і не забуваємо про медичних працівників. Вакцини будуть доступні 3 видів – нідерландська «Інфлувак», корейська «Джісі Флю» та французька «Ваксі Гріп Тетра». Усі вони захищатимуть від 4 штамів грипу, які прогнозують цього сезону. Нині вакцини проходять контроль Держлікслужби і лише після цього надійдуть до аптек, орієнтовно за 2 тижні. У Центрі громадського здоров'я додають, тим, хто вакцинувався від ковіду, робити щеплення від грипу можна. Якщо ви вакцинувалися від ковід, можете брати інтервал мінімум в 2 тижні для того, аби вакцинуватися від грипу і навпаки. І коли ви потребуєте щеплення, в тому числі від грипу, будь ласка, зверніться до свого сімейного лікаря, порадьтеся з ним, відпрацюйте з ним календар свого щеплення і графік вакцинації, як від ковід, так і від грипу. Затягувати зі щепленням не варто, додають лікарі. Початок сезону грипу очікують уже на середину жовтня. Катерина Ментус, Анна Кудрявцева, 5 канал.